Вітаємо вас, як і кожної п'ятниці, у прямому ефірі телерадіокомпанії «Львів» програма «Політична шахівниця». Сьогодні маємо особливий день. Насамперед, вітаю всіх вас, так само, як і гостей нашої студії, із Днем Гідності і Свободи. Правда, ця свобода далася дуже дорогою ціною, тому тепер, напевно, особлива відповідальність перед тими, хто кермує країною, тому що було дуже багато вимог Майдану. Чи всі вони справдилися? І що треба зробити для того, аби таки збулися всі мрії людей, які ризикували своїм життям? Рівно рік тому розпочалася Революція Гідності. Я представляю гостей нашої програми. Це Антоніна Колодій, політолог, Олексій Антипович, директор соціологічної групи «Рейтинг», Олег Кузан, журналіст, Софія Федина, громадський діяч, журналіст, і Оксана Юринець, вже новообраний народний депутат. Також щойно долучився до нашого гурту пан Володимир Парубій, громадський діяч. Я вітаю вас, панове, в нашій студії. Ми сьогодні матимемо ще багато коментарів інших людей. До нас долучиться ще один гість, але про все згодом. Спершу, як завжди традиційно, передаю слово своєму колезі Роману Смоляру. Дякую, Зоряно, вітаю всіх. Справді, сьогодні важливий день в історії українського суспільства. Святкуємо, точніше, відзначаємо річницю того, як розпочався Євромайдан. Розпочну одразу із новини, що сьогодні згадати загиблих на Майдані зібралося близько 7 тисяч людей. Зараз цей час на Майдані триває віче. Ми також зібрали кадри, які були зняті впродовж всієї історії Майдану. Пропоную разом зараз згадати, як це все відбувалося. Рік тому, 21 листопада, розпочалась Революція Гідності. Того дня громадськість вийшла на вулиці в знак протесту проти рішення Кабміну про призупинення угоди асоціації України з ЄС. Перший мітинг зібрав 5 тисяч людей. Через два дні розпочалась штовханина з міліцією. Вже на третій день мітинг згуртував майже 100 тисяч українців. 26 листопада студенти двох київських вишів вийшли на студентський страйк. Відтоді свідомі громадяни не залишали головну площу Києва. У ніч на 30 листопада влада силами Беркуту влаштувала силовий розгін. А вже 1 грудня Євромайдан налічував 1 мільйон протестувальників. Тоді народ повстав ще й проти тодішньої влади Януковича. Це повстання тривало впродовж 3 місяців. Влада залучала сили МВС, внутрішні війська, підрозділи спецпризначення для придушення сили народу. 18 лютого спецпризначенці відкрили вогонь по активістах, жорстоко били мітингувальників. Найкривавішим був період з 18 до 20 лютого. Тоді снайпери безпощадно стріляли по громадянах. Небесна сотня – це ті найвідважніші українці, які загинули від куль снайперів. За час Євромайдану загинуло 128 людей, майже 3 тисячі були травмовані, в тому числі 136 журналістів під час виконання професійних обов'язків. Але події Євромайдану, Революція Гідності довели, що український народ незламний. Слава Україні! Героям слава! І тим, кого вже немає зараз разом із нами, і тими, хто залишилися живими і зараз захищають державу на сході країни. Якщо ми вже згадали про героїв Майдану, я думаю, що перш ніж ми з вами розпочнемо дискусію у цій студії, маємо глянути ще один матеріал, таке собі ексклюзивне інтерв'ю. Прошу всіх на екран. Всі трагічні події цього року цей чоловік прийняв близько до серця в прямому і переносному значенні. Куля сепаратистів влучила в ліве плече. Але він одужав і знову збирається на фронт. Поїхав туди добровольцем, просто з Майдану. Іван за фахом розвідник, пройшов вишкіл в кращих школах спецслужб. Каже, що в іншій державі таких, як він, фахівців цінують. Проте в Україні свій потенціал кожен витрачає на власний розсуд. Іван – патріот, державу не покине. Його військовий досвід і сила зараз надзвичайно потрібні тут. Це він зрозумів ще в лютому на Майдані і лише тепер захотів поділитися важкими спогадами. Ми даємо вам можливість почути правду одного з героїв. Штурми не припинялися. Водою поливали, люди вже просто вимучені, відходили від щитів, дехто відходив просто там в туалет сходити, так?
І я просто бачив на свої очі, як люди не поверталися. І прийшов такий момент, коли я реально постійно молився Богу і просив Бога, щоб він дав мені 40 автоматів. Я не знаю, звідки вони повинні були взятися, але навчений життям так, що коли молишся, то обов'язково воно появиться, тому що Бог чує. Але бачите, спецназу, який стояли проти нас, зброя була, бо все ж таки поранили не одного бійця, і причому там напої були різні. І вбивали вони. І я то бачив на свої очі. Я мав можливість зараз по Майдану пересуватися і бачити, як вони штурмують зброю. Просто з насмішкою, з улибкою на лиці, з дуже великим почуттям задоволення розстрілювали пацанів, які відбивали їхні штурми. Прийшов хлопчина, приніс тенісну ракетку. Сумочка під тенісної ракетки. От. І коли він розкрив ту сумочку, там оказався автомат. Він сказав такі мужні слова. Я взяти в руки не можу, а хто може взяти? Це якраз був переломний момент, коли дійсно під стелею вже відбувалося таке, що було дуже схоже на те, що Майдану вже не вистоїть. Іване, дав хтось наказ військовим відійти? Ніколи в житті. Вони дерли, як я не знаю, як щурі. Вони кидали все, що мали в руках. Ви це бачили? Ну, як же ж. Шкода, що то камери не бачили. Дуже шкода, що камери того не бачили. Я створив одним автоматом з допомогою моїх друзів, які були зі мною. Зрозуміли причин, я не говорю про них, тому що вони повинні за себе самі сказати, з їхньою допомогою. Я створив ефект не одного автомата, а 20, а може 40 автоматів на Майдані. Я пішов між щитами по всій барикаді. Просив хлопців зробити мені маленьку щілинку, з якої я стріляв просто рани в ногу для того, щоб пішло елементарне сарафанне радіо. Що там той самий 7,62, тільки не той самий. Вони їх нарахували в районі 20 або 40. І тому вони так дерли, як щурі. Ось такий моторошний в чомусь. Але це правдивий спогад з Майдану. Ми відзняли це інтерв'ю кілька днів тому, а сьогодні Іван Бубенчик зателефонував і виявив бажання прийти до нас на ефір. Тому, Іване, запрошую вас до нашої студії. Зараз, поки Іван долучиться, звичайно, що це герої Майдану, люди ті, які ризикували життям. І дуже прошу, заходьте, будь ласка. І дуже багато долучилися тим, щоб ми сьогодні могли бути разом з вами і говорити далі про майбутнє країни. Іван зараз воює на Сході в добровольчому батальйоні «Дніпро-1». Я думаю, що ми згодом матимемо можливість з ним спілкуватися далі вже в контексті нашої розмови. Я, власне, хотіла би, щоб ми з вами проговорили, наскільки вдасться політикам після Майдану виправдати сподівання людей, які такою важкою ціною відстоювали ці такі важливі для країни тези. Важливі справи для країни. Можливо, я розпочну. Ви знаєте, от з одного боку я як і політолог, а з другого боку як громадський активіст, мені постійно така двоякість тої ситуації, яка відбувається. З одного боку, якісь певні проміжні цілі в даної революції ми досягнули. Ми змінили, маємо ніби свого президента, маємо свій уряд. Зараз ми обирали новий парламент, в якому є досить багато адекватних людей, з якими можна працювати і можна починати щось змінювати. Але з іншого боку, поза тими здобутками, ми маємо втрату часу, страшну втрату часу. Рік пройшов від початку революції. Люди, які по нас стріляли,
Вони не сидять, вони не покарані, вони не зловлені. Люди, які віддавали накази, так само спокійно собі розгулюють. Наприклад, той, що приймав закони 16 січня, тепер ще буде один з тих, хто присягу Верховній Раді буде читати. Так само стосується це всіх продажних генералів, полковників і іншого військового чиновництва, інакше назвати не можу. Буквально одну хвилинку дозвольте. І коли солдати зараз приходять на склади, а там зникають бронежилети, зникають тепловізори і так далі. Немає кари за злочини. І доки кара не буде, доти ми не зможемо говорити про розвиток. Дякую. Пані Антонін, я хотіла би все-таки ще думку іншого політолога, тоді продовжимо всі разом. Тут можна тільки продовжувати те, що Софія сказала і чого не сказала, тому що справді, пригадаємо, як починався Майдан, це були дуже великі надії, надії на молоде покоління, це було так, можна сказати, ейфорійно, святково. Потім ці дуже великі жахи, які спіткали наше суспільство, героїзм людей, уміння їх об'єднатися, вміння робити спільну справу. Але ми не мали під час Майдану лідерів, ми не мали під час, ми мали їх, але суспільство не було ними задоволено. Ми не мали структуризованого Майдану в політичному плані, щоб було кому от вручити владу. Візьміть, ми звалили той режим. Майдан зробив те, що він міг зробити. Повалив страшний режим, який тягнув нас у якесь болото африканських таких клептократичних диктатур. Але це тільки півсправи до того, що але, нам ще але треба тепер, зробити. Ну, Софія сказала, що ми вже досягли, дечого досягли, але це все формальні досягнення, а люди чекають реальних. Без того, щоб були покарані ті, хто заслуговує на це, звичайно, руху уперед не буде. І досі бояться брати на себе відповідальність. Оці політики, які прийшли. Пане Володимире, чи ви погоджуєтеся, що не було лідерів? Ну, в принципі, формально лідери були. Але проблема тут, мабуть, в тому, основна, на мій погляд, я вже колись сказав, та, що була під час помаранчевої революції, і так само в цій революції. Коли я був на помаранчевій революції, подивився на сцену, стояли там люди, я їх всіх знав, і сказав, ще не було кінця революції, ще не було обрано президента Ющенка. Я сказав, ця революція приречена на поразку, бо її очолили не революціонери. Не то, що це вороги наші, а психологічно це люди, які не здатні до глибоких радикальних дій, глибоких змін. Так десь подібно і дещо в іншому варіанті, і нині. Ці люди нормальні, це не то, що вони десь вороги чи що, а це психологічно ці люди не здатні до революційних глибоких змін. І тому от минув рік, ми їх не бачимо, тих, то, що казала пані Софія, тих змін. І, мабуть, не виросла ще нова генерація людей, власне, здатних до революційних змін. А з другого боку, ми часто забуваємо контекст, в якому нам доводиться діяти. Війна – це страшний контекст, який гасить багато наших починань, ймовірних, які могли бути, тих змін, бо все-таки війна відволікає все суспільство, так само і лідерів, від тих насущних, глибоких змін. Але маємо два фронти, один зовнішній, один внутрішній. Тут внутрішні, теж необхідні реформи, треба їх рятувати. Був вражений, так де будемо шукати цих мужніх лідерів, мужніх людей? Найперше, треба було очиститися, коли виходиш з болота, ти очищуєшся спочатку, миєшся. Ми тому цього зараз не зробили. Я бачу, от в «Експресі» було пару тижнів тому фотографії людини, яка нині стала депутатом і, до речі, по списках одне із сил демократичних, яка двома руками голосує за закони 16 січня, які призвели до загибелі тої Небесної Сотні і до початку тої війни. І ця людина мала би сидіти в тюрмі, бо він є співучасник вбивства. Вбивали снайпери, але він організовував, забезпечував їм законодавче поле для вбивства тих хлопців наших. А він далі йде в парламент. І це недопустимо. Ми залишимося далі в бруді тому, з якого вийшли. Пане Олексію, ви можете окреслити нам, які нині бажання в українців? Ви відстежуєте соціологічні дані. Я знаю, що у вас є свіжі показники рейтингів. Що сьогодні турбує людей найбільше? Яких політиків би вони хотіли бачити? Який вектор руху країни загалом? Чи справді переконала Революція Гідності в тому, що треба країні йти до Європи, оскільки результати виборів показують все-таки велику кількість тих, кому подобається
проросійський напрямок, хоча б з огляду на те, що голосували за певних політиків? Не хочу бути песимістом, але Революція Гідності незначно збільшила кількість людей, які змінили свою власну внутрішню суть. Людей, які не хочуть жити в корумпованій державі, людей, які не хочуть бачити і мати корумпованих політиків, людей, які почали ці зміни з самих себе, побачивши, що можна гуртом змінити владу в Україні. Так от така кількість людей збільшилася, але незначно. На фоні наших мільйонів виборців це незначний приріст, на жаль. Тому що ті люди, які робили революцію, ті, хто стояли на Майдані, вони вже тоді були проєвропейськими, сучасними, проти корупції і так далі. Вони вже були сформовані. Просто Майдан їх згуртував, і всі подальші події війни згуртували все українське суспільство, але тим не менше, навіть якісь такі формалізовані речі, як збільшення кількості прихильників вибору Європи, аніж Росії, це зрозуміло, але це якісь бажані речі. Пані Антоніна підтвердить, що між тими декларативними речами, про які говорять українці, є велика відмінність з тою сутністю, чим є Європа і чим є демократія в Європі і так далі. Ось, ідеологічних якихось глибинних змін не відбулося. Тому у нас залишилося достатньо багато і їх півкраїн, прихильників колишньої партії регіонів. Вони зараз соромляться визнавати свій вибір, вони зараз дехто проголосував за опозиційний блок, за комуністичну партію України, але тим не менше ці люди є. І для цих людей їхня суть, їхня якість не змінилася. І це довгий процес. Вимагати цього від людей, які виросли в радянській традиції, умовно кажучи, достатньо важко зараз. Ви знаєте, сьогодні було таке, як на мене, дивне повідомлення. Або в Херсоні, або в Харкові, зараз не пригадую місто України, де звозили на мітинг до річниці Майдану бюджетників в Херсоні. Тобто принципи не змінилися. Інша справа, що політики почали, звичайно, оглядатися. Незначно, але почали оглядатися, і вони бояться Майдану, наступних майданів, які, можливо, будуть ще більш радикальніше, і в цьому вже є великий плюс. Але далі треба працювати. В нашій студії є політик Оксана Юринець. Пані Оксано, наскільки ви плануєте бачити свою роботу в парламенті? Вам, очевидно, буде непросто. Скільки ви розраховуєте мати однодумців? Як впливати на той протилежний табір опозиційний? Я, напевно, той політик, який вийшов з Майдану, скоріше, ніж навпаки його може боятися. І більше того, були випадки, коли доводились певні, скажімо так, рухи, доводилось очолити, а потім за це ще відповідати, бо вже як політик, бо інші не були цікаві люди, а ти як політик був цікавий, щоб потім можна було якось на тебе давитися після 23 січня. Тому сьогодні я собі розумію абсолютно, що в парламенті є достатня кількість людей, з якими доведеться гуртуватися, і це вже, скажімо так, перші кроки спілкування вже відбувалися. Хоча з поправок, які були запропоновані мною до коаліційної угоди, з 10 прийняли 2, потім зникали, потім вони знов з'являлися, тобто кожен раз наполягав, що вони мають бути, та залишилося там НАТО і виборче законодавство, бо треба відстоювати чітко регіональні відкриті регіональні списки, коли будуть чітко за людей, які тут є, і політичні сили, які вони представляють, голосувати, не просто, знову ж таки, централізація. Ми говоримо про децентралізацію в дії, бо немає іншого способу приходу до влади, як через політичні партії, тому це всі сьогодні розуміють в країні, та як можна змінити владу, так? Сьогодні ми розуміємо про відповідальність влади, що, знаєте, коли в червні закривають твою справу, і коли ти пишеш до генерального прокурора, він тобі відписує, що немає жодного злочину, і якби не закон про люстрацію, ця людина би далі обіймала посаду в Генеральній прокуратурі, напевно, це видається дуже дивним, бо дійсно дуже сьогодні є великий запит на відповідальність, на те, щоб прийшла відповідальність за дії, які були вчинені і тоді, і немає сроку давності, тому що це є, на жаль, дуже висока ціна і багато жертв. Як ви оцінюєте ратифіковану коаліційну угоду? Чи все в ній враховано? Вона все-таки доволі розмита, є багато зауважень серед експертів, але з іншого боку, це вже великий прецедент, що такий документ є, лиш би він дотримувався в майбутньому, а не так, як Я ніколи, скажімо так, не буду боятися того, що має бути велика кількість сторінок, їх треба читати. Я думаю, що всі тут свідомі, ті, хто є депутатами, мають не боятися читати великої кількості сторінок, бо це є правильно. Я можу знати Конституцію Ехельмана, яка написана майже на 500 сторінках, і вона є дуже класною Конституцію, яка є визнана сьогодні в світі, яка би працювала дуже добре для українців, які треба просто адаптувати. Але ми маємо говорити про те, що з мого боку, яка була вже сказана на початку, не прийняті всі. Прийняті з 10 зауважень процедурних 2 поправки і з 10 2 лише. Це є дуже мало. Я просто сподіваюся, що люди, які сьогодні там прийшли, такі як я, вони точно розуміють, що
насправді вони тверезо оцінюють ситуацію, яка є, бо вони вийшли звідси і вони не перетусовуються по кілька років чи кілька, скажімо так, каденцій у Верховній Раді, тому що ми не знаємо точно, як там було насправді, так, але ми знаємо точно, як там би мало бути. Але є сьогодні інші моменти, що стосуються роботи в комітетах, які також будуть мати пріоритетні напрямки, як розвивати країну. Дуже важливо, щоб сьогодні всі зрозуміли, бо знаєте, дуже часто, коли ти спілкувався під час виборчої кампанії, і були за зміни, тут правильно говорить соціолог, що а багато хто хотів зміни, але не в своєму колгоспі, знаєте? Тобто оце є проблемою, тому що насправді готові якби всі, але коли реально стосується твоєго фаху, твоєї спеціальності, твоєї роботи, не всі готові до тих реальних змін. Ми можемо взяти Польщу, так? Чи легко бути поляком? Ну, чи легко бути німцем? А треба виконувати правила, треба жити за законом. І це люди, має прийти в нашій країні. Люди віддавали своє життя на Майдані і не думали про це, скільки часу. Ніхто не думав тоді ні про час, ні про можливості. Треба було вже вирішувати, вже приймати рішення. Дозвольте лише короткий коментар, от якраз щодо коаліційної угоди, щодо того, що парламент ще думає, коли він буде засідати, там віддаляються ці терміни. Особисто, на мою думку, коаліційна угода мала бути підписана за наступний тиждень, після ще до оголошення остаточних результатів ЦВК, і зразу парламентарі мали би приступати до роботи. Тому що чим далі воно відтягається, тим більше воно якось розмивається. А питання в тому, що я розумію ще одну важливу річ. Оскільки немає нормальної судової системи, багато хто з парламентарів не боїться, що зараз до них прийдуть і почнуть саджати. От парламент має частково боятися реакції своїх громадян. Я, власне, тому і питала пані Оксану про те, що доведеться працювати, напевно, не всі будуть однодумцями. Пані Оксані якраз нормально, звично працювати. Навіть в демократичному секторі парламенту буде, напевно, багато людей, які прийшли туди заради власних амбіцій, а не заради того, щоб втілювати якісь реформи, тим більше непопулярні в країні. Вони будуть глибоко розчаровані, я думаю. Тому що куди вони Романе, в нас є опитування людей на вулиці, якщо можна. У нас є опитування, також хочу сказати таку річ. Напередодні прочитав цікавий матеріал на сайті Euronews і також переглянув відео. І там пишеться таке: у першу річницю Євромайдану і через 10 років після помаранчевої революції українці дедалі частіше висловлюють невдоволення через брак реформ та інші втрачені можливості, щоб змінити країну. Поки переможці парламентських виборів намагаються утворити урядову коаліцію, країна страждає від економічного спаду і девальвації. Ми також запитали молодих людей, передусім студентів, які їхні очікування від нової влади. Тому пропоную переглянути опитування. Ми от обрали владу. Які очікування від нової влади? Так, звичайно, очікуємо, що відбудеться багато позитивних змін. Звичайно, ми вже обрали до себе європейський вектор руху. Так, ми хочемо жити в новому демократичному суспільстві, в якому цінуються цінності. Я вважаю, що від Лісабону до Сибіру немає такої країни єдиної духом, як Україна. І від влади, напевно, що очікується зараз те саме – єдиність і визначеність тому в своїх діях і що потрібно українському народу. Крім того, що вони говорять, вони почнуть ще чути людей. Почнуть чути молодь, яка переживає за своє майбутнє, почнуть чути пенсіонерів, які чекають якоїсь віддачі. Тобто, що вони дослуховуються до народу. Це продовження оновлення влади, очищення влади, звичайне подолання, скажімо так, корупційних складових, бюрократичних механізмів, які в нас, на жаль, дуже багато, адже, по суті, ця бюрократія породжує корупцію, це всім відомо. Пане Володимире, ви так уважно спостерігали за тим, що кажуть молоді люди. Молоді люди, до речі, вийшли на Майдан першими. Я був в той день теж з ними, і пані Софія вела цей Майдан, і з її закликами цей Майдан справді був надзвичайний. І надалі. Ви знаєте, я так слухав, люди хочуть змін і абсолютно справедливо хочуть змін. Але ми, от я вже згадував той контекст війни. А другий момент, табір демократичний, ті люди, які прийшли до влади нині, не тільки за віком, але за переконаннями, за поглядами, за своєю психологією, дуже різняться. Я так зразу подумав, от порівняти одного з олігархів, який нині при високій владі, і бійця з Майдану. Яка між ними провалля величезне. Психологічне, соціальне, майнове, бачення світу, бачення проблем. Тобто, і звести це все докупи дуже складно. І зміни, щоб відбулися швидко, теж неможливі в тій ситуації. Якби була згуртована, міцна і єдина мислення в діях команда, це було би швидше.
Європейська демократія будувалася від французької революції майже 200 років. І потім ще було 5-6 років у Франції революції, і в Європі в цілому. Це процес дуже складний, оце, що я що почав, звести докупи людей різного плану, різного майнового становища, різних переконань, різного виховання. Їм треба стимул бути, їм треба стимул, і працювати. І потужний стимул. Іване, ви зараз спілкуєтеся багато з тими людьми, які на фронті. Чи готові люди, ті, що там воюють зараз, чекати довго, поки зорганізуються, поки познайомляться, потоваришують, поділять посади? Ні, не готові. Не готові тільки по тій причині, що ми живемо вже в інакших часових рамках. І поступатися повинні якраз олігархи мені, а не я їм. Такий час прийшов. Але вони цього не розуміють, ви це розумієте, і я це розумію. Дозвольте також коментар. Просто от мої хлопці підопічні, які є на сході, і от я теж з ними говорю, от яке питання, вони кажуть, що, по-перше, ми чекаємо нормальних наказів, ми чекаємо нормального керівництва, поставок техніки, ми чекаємо рішень, які призведуть до того, що ми будемо виганяти зайд із нашої землі. А це сепаратисти мають право стріляти, а ми навіть не маємо права відстрілюватись, або ми не маємо чим відстрілюватися. Тобто має бути конкретне керівництво, і тоді, я думаю, наші хлопці спокійно зможуть відстояти нашу державу. Я зацитую, здається, з сторінок журналу «Є» була публікація інтерв'ю Юрія Романенка, я, якщо можна, російською. Ні одної з настоящих задач перед страною Майдан не решил. Ни в 2004, ни в 2014 году можно сказать, какую задачу решил. Задачу смены режима одних олигархов на других. Что в 2004, что в 2014. То есть, по факту, Майдан есть инструментом олигархов, независимо от того, какие святые идеалы преследовали миллионы простых украинцев. Я, якщо можна, ще Олегу Кузану надам слово. Олег, долучайтеся до розмови. От є такі думки, я не кажу лише про цього автора, бо такі думки можна зустрітися від багатьох людей. Можна звичайно. Буквально десь два тижні тому Путін мав бесіду з кимось, не пам'ятаю з ким, якийсь, що то за передача була там. І він сказав якраз дуже важливі слова, які заперечують то. Він розказував за момент Майдану і за Януковича. І він сказав дуже важливу репліку, що в одно время, в один момент пішло все не так. Для нього. Я погоджуюся з колегою, бо насправді зміни, суспільні зміни є дуже, ну, такі складні. Вони не відбуваються в один день, в одну ніч. Вони відбуваються формально. Там, от прийшов переворот, прийшов там до влади Піночет, ну, там Ленін, там чи інші. Зміна політичної системи відбулася? Але, ну, навіть формально не до кінця відбулася, насправді. Бо, бо навіть в формальних ознаках в наших Конституцій нічого мало що змінилося. Але зміни є глибинні. От знову ж таки, я вже, на жаль, зараз не пригадую, хто заслідник, чи той же Романенко, чи Пекар, чи Дацюк зробив такий аналіз, це якраз для Олексія буде дуже цікаво. І він на базі соціологічних досліджень говорив саме про зміну структури людей, як вони змінилися, перерозподіл між тими людьми, які переймаються суспільством, між тими людьми, які націлені на майбутнє, між патерналістичним настроєм. Він каже, та небагато змінилося, але приблизно сума тих, ну, він розділяв там людей, які там спільних активістів, яких від там від 3 до 5% збільшилось, і людей, які на майбутнє налаштовані, які збільшились там від 10 до 15 чи 16. Тобто в сумі таких людей, які рухають вперед суспільство, стало 20 замість 12. Коли, ну, ясно, це небагато ніби, але з другого боку, тільки рік 22 тому їх було там 12. Насправді це величезний прогрес, це величезна така дія. Якщо ми кожен з нас, бо тут люди сидять такі активні, своїх знайомих коли так проаналізуємо, які вони були до революції, які вони стали зараз, ну, мабуть, відчуємо велику зміну в багатьох. Тобто прогрес насправді є в суспільстві. І той прогрес вже є давно, і навіть революція 2004 року не була марною, бо вона теж розбудила багато людей. Насправді, з 2004 року, напевне, суспільство розвивається набагато швидше, ніж розвивається держава. Ну, тобто, я розумію, скажімо так, ті еліти політичні, в тому числі і ті умовно не наші, і ті умовно наші. Ну, ми в різних вимірах, як казали. Вони живуть в різних вимірах. І оця революція, вона якби більше підштовхнула їх, більше
дала можливість. Якась частина людей потрапила, наприклад, в еліту. Невелика частина. От я, наприклад, не, це не комплімент, але Оксана, наприклад, зараховує до тих людей, що потрапила. Це вже прогрес. І ми якимось кроком до того рухаємося. І насправді, коли добре подумати, то іншого і не могло бути, не могло так от все змінитися. Бо коли 50% людей чи там 40% людей голосували за партію регіонів, ну ми ж їх розстріляємо, викинемо. Ну та частина зараз там окупована. Але якась велика частина тут лишилася. Вони ж не можуть, ми їх не виселимо. Ми надалі мусимо вони шукати мусять якісь спільні точки дотику. Вони мусять переростати, їхні діти будуть помало-помало того говорити. Друге, я хотів би трохи заперечити пану Володимиру, хоч з вами згоден, про те, що зараз змінам, там, наприклад, антикорупційним змінам заважає війна. Мені дуже подобається, вже, на жаль, покійний Каха Бендукідзе. Він говорив ще десь в червні чи в липні, він казав, навпаки, бо зараз корупціонер – це ворог. І з ним набагато легше боротися, по-перше. По-друге, зараз люди, ну, якби, війна – це такі, ну, якби… Люди готові до радикалізму. Люди розуміють, що це війна, що треба чимось пожертвувати. І вони готові навіть потерпіти, бо насправді, для того, щоб здійснювати якісь серйозні реформи, особливо в економічній галузі, то людям не стане від того легше зараз, колись, але якийсь час навіть гірше стане. Люди, хтось має взяти сміливість це зробити, і насправді в умовах війни це навіть легше робити, бо Грузія робила свої реформи в тяжких умовах, а й не в війні. Дуже таких небезпечних. Я попрошу режисера підготувати. У нас є коментар Олександра Пасхавера, але перед тим послухаємо пані Антоніну. Вона теж робила дослідження вже після виборів. Ну, я би хотіла зачепити трохи формування коаліції. Мені здається, що я згодна з тим, що з психологічної точки зору ми не повинні людям також давати якихось таких надзвичайних очікувань, що це можна все зробити за декілька днів. Коаліція формувалася, як на мене, достатньо нормально, адже і ЦВК ще не порахувала результати виборів, тому усе там іде в порядку. Чи будуть виконувати? От що найголовніше. Гарна коаліційна угода. Нехай вони приймуть і почнуть роботу 26-го, чи коли там вони обіцяють. Але щоб вони виконували те, що там написано. Оцей радикалізм справді суспільство тримає в собі і в тому числі завдяки війні. І радикалізм проявляється і в голосуваннях, у тому, що за президента вже не проголосували на виборах за партію президента стільки, як за президента на президентських виборах. Мені здається, очікування не збулися щодо радикальних дій. І тому радикалізм у суспільстві тримається, і суспільство має тиснути на політиків, але політики повинні показати, що вони можуть робити справу. Найголовніше, щоб вони почали реформи. Поки що надії, отак от, щоб видно було, що готові такі-то політичні сили до таких глибоких реформ, на ділі ми поки що цього не побачили. І в цьому найбільше розчарування. Я можу сказати, що ви все одно оптимістка. Ви помітили в своїй публікації, я читала ваш матеріал, про те, що 4 перші позиції за результатами виборів все одно зайняли партії нові, тому що їх не було перед тим. Ну, ви розумієте, от про партії. Тобто ще тут я так, ну, то справді я так вважаю, що то все нормально там розподілилося, тому що гравців було набагато більше, ніж на президентських виборах. Так, на президентських виборах вибір був вужчий, а тут є політичні сили. Я вважаю, що дуже добре, що рівновага така між президентом і урядом є, тому що, зрештою, прем'єр-міністр у нас обраний не на 5, не на 4 роки, ні на скільки, так? Не буде справлятись, його можна усунути і створити новий уряд на чолі з новим прем'єром. Тому це дуже важливо, щоб у нас прем'єр не був залежний від президента. Мені так видається. Доки ми не переконалися, що президент у нас, як Саакашвілі в Грузії, буде реформи пхати вперед і не зупиниться, доки дійсно не натикнеться на серйозні перешкоди. Пане Олексію, ще хотіла вас запитати, от львівська, фактично, вихідці зі Львова заснували партію, яка зайняла третє місце на виборах. Дуже багато політологів кажуть, що це бренд міста Львова завойовує позиції. Чи все-таки бажання людей мати зовсім нових політиків? Я спочатку закінчу тезу щодо змін, про яку щойно говорили колеги. В суспільстві запит на зміни є, і він досить великий, і він постійно зростає. Але є ще більша кількість людей, які виступають за стабільність. Так, це в основному мешканці Сходу, але є і мешканці Галичини, кожен п'ятий, якщо не помиляюся. Стабільність, спокій і так далі. В кожної людини і в кожного, ну, скажімо, такому міні-соціуму є свій шлях стабільність чи зміни. Так от, Євромайдан допоміг зрушити, по-перше, в бік зростання кількість
людей, які хочуть змін, і вони не говорять про реформи. Вони говорять про зміни. Реформа має чітку якусь формалізовану якусь структуру. Зістрижним. Да. А зміна, вони хочуть змінити все. Вони хочуть змінити все. Це, звичайно, важко. Але так, оце те, що емоційний. На виборах так багато людей вподобали собі партії, які багато самопомоч... львів'ян. Не пов'язано з тим, що львів'яни їхали на Майдан, везли свої ідеї? Щодо самопомочі, це, я би не говорив про бренд Львова, я би говорив про бренд Андрія Садового, по-перше. А по-друге, це справді вибір молодих політиків, молодих людей, які не заплямовані корупцією, політичними якимись домовленостями, кумівством і так далі. І щонайменше такий образ у цієї команди був створений. Я не готовий аналізувати її там по прізвищах, але саме так вибрали самопоміч. Я би сказав, що це тенденція, яка почалась нас з весни. У нас були такі метаморфози. Дуже рідко такі бували от настрої виборців, щоб так перебігали настрої. На березень там безсумнівним лідером на початок березня вважався Кличко, передбачив перегонь. Не пройшло місяця, як той же Кличко вже сам зрозумів, що це безнадійно, і підтримав Порошенка, і Порошенко виграв. Тут початок виборчої кампанії була картина електоральна зовсім інша, вона абсолютно, ну не абсолютно, але дуже сильно змінилася на кінець кампанії. Моя така версія, я багато говорив це з колегами, люди на сьогодні стали менше зачаровуватися, менше перестали бути фетишів, ідолів, в якійсь частині збільшилась та частина. І люди почали вибирати прагматично, ну, в доброму розумінні прагматично. Бо ці от там трійка, там велика трійка, яка весь час намагалась керувати Майданом, вона якось себе, тобто для людей не було, це ефективно їхньою роботою виглядало. І тут був запасний Порошенко, який ніби там не керував, але він добре виступав. Його вибрали просто як, є вибір, є отакий вибір. Він мабуть, кращий з тих інших. Що сталося? Так, тепер щось сталося через Шанкович. Люди бачать, прагматично оцінюють дії Порошенка, бо, на жаль, Порошенко і його команда робили ту помилку, що робили до нього Ющенко, команда Януковича, команда Юлії Тимошенко. Вона абсолютно не зважала на громадську думку. Тобто вони вийшли, коли вони там дістали успіху, все. Ми все порішаємо, ми всіх задавимо, ми якщо ні, то ми там щось там накрутимо, щось зробимо. І раз за разом оті лідери діставали результат відповідний. Той самий дістав Порошенко, тому що, ми знаємо, там прості речі, там їх багато, але, зокрема, посада там міністра оборони. Скільки все громадянське суспільство кричало, вони впливають на людей, що треба його звільнити. Його звільнили вже тоді, коли він все, що міг погано для іміджу Порошенка зробив. Тобто, і відповідно, найбільше програв на цих виборах Порошенко, бо він втратив половину початкового свого рейтингу на початку. Тобто люди, це вибори ще один ознака того, що люди почають розуміти і прислуховуватися. От як ви сказали, до вас треба прислуховуватися, до нас, до людей, які там якісь представляють громадянське суспільство. Що зробив Яценюк? Люди були розчаровані зимою його діями, але він під час виборчої кампанії дуже адекватно реагував на потреби суспільства. Не позірно, правда. Бо ніхто насправді його добре це не розписав, тому що коли він говорив одне, зокрема, статус Донбасу. Так, вони виступили проти того, щоб годувати Донбас, в той же день створили агентство по тому, яке має там цих Донбас годувати. Але це нюанс. Але він реагував, хоча б публічно. І от результат його. Команда по самопомочі. Вона зовсім не вникала в ті стратегічні проблеми, але вона була таким резервним запасним гравцем. Гарний Львів, гарний Садовий, гарні люди в команді. Насправді, серйозно, там дуже цікава команда. Ще дуже велике питання, чи справиться Садовий з тою командою. Може, вони дістали той результат. Вони загадка, як була на виборах, так ще зараз загадка, що з них зараз буде в парламенті. Побачимо, хотілося б, що там буде. Можна я два слова про олігархів хочу сказати. Бо з одного боку, у нас президента теж називають олігархом, інколи кажуть, що, а що ви хотіли, навіщо ви його вибирали, він олігарх. То тут я хочу нагадати про великого грузинського реформатора Бендукідзе, так якого ми якраз недавно він помер, всі говорили про це, що шкода, що це вже не радник він нашого президента. Значить, все-таки залежить і від людини. Але з іншого боку, іще до революції,
під час революції і після революції у нас фактично про олігархів, коли говорять про реформи, про олігархів ніхто не згадує. Так не має бути. Доки ми ту систему не зламаємо, дивляться, хто кого фінансував, хто від кого буде залежати, все. А чому не зробити, а чому не зробити таку систему, що ви пропонуєте, щоб олігархи не грали провідну роль? Ми зараз говоримо про різних гравців, які в нас з'явились на політичній арені, а мені видається, що зараз сумарно ми забуваємо про одного із найважливіших. Це є волонтери. Волонтери і волонтерський рух, який зараз сформувався. На моє особисте переконання, оскільки я вже з березня в цьому волонтерському русі, спочатку допомога майданівцям, тепер допомога армії, я бачу, що сформувалася когорта людей величезна, які самі собі знайшли роботу, які самі виконують надзвичайно відповідальну цю роботу, контролюють всіх інших і ще й за то не беруть гроші. І чекають від держави, а навпаки готові дати. І я вважаю, що в конкретний момент от вся ця волонтерська спільнота може вийти на поверхню і підмінити велику частку всіх державних апаратів. І вони будуть знати, як робити. Волонтери зараз знають більше про потреби війська, ніж будь-який чиновник там зверху. Волонтери знають, куди їдуть військові, що їм треба і як це дістати. І це є та частина суспільства, яка насправді зараз буде формувати нашу державу. Дякую. Я все-таки попрошу зараз нам показати Олександра Пасхавера. Ми записали, він сьогодні перебував у Львові, ми записали з ним коментар про події в країні, про коаліцію, про політиків, які б вони мали бути. Далеко не однозначно, это совершенно не похоже на 10-й год, это мне очевидно. То, что это не похоже на приход к власти мудрых, новых буржуа революционных, которые к тому же еще понимают, как сложно управлять государством, это тоже факт. То есть нам нужна какая-то средняя линия, и средняя линия достигается тем, что умеренные правят, но радикалы давят. Например, 10% парламента – это такие люди. Вот, и они должны объединиться и любыми способами заставить власть работать. Они должны заставить делать реформу не просто там перечень реформ. Это достаточно хороший, подробный перечень реформ. Он не такой бюрократический, как был, скажем, у команды Януковича. Но непонятно, кто будет делать. То есть они не спорили о том, кто это будет делать. Если они поручат это, как и Янукович, бюрократии, то будет подозрение, что этого не будет сделано, а будет издевательство только. Поэтому вот это главный вопрос, который меня занимает. То, что они не указали, не сделали министра по реформам, не дали полномочия отдельным активным и уважаемым людям по отдельным реформам, и их индивидуальная ответственность, понимаете. Все это вызывает подозрение в том, что реформы не в первом ряду их планов, этой власти. Самое важное не в экономике. Самое важное – это обновление бюрократии, насыщение ее ответственными и честными людьми, насыщение именно, не обязательно 100%, но особенно верхушки, все идет сверху. И тогда, и только тогда можно говорить о таком процессе коррупционного очищения. Значит, сначала насыщение честными, ответственными людьми, а потом преследование фактов коррупции, строгое преследование фактов коррупции. Революция только начата, только не обязательно будет Майдан. Майдан – это уже символ, возможно, какой-то другой эксцесс. Может, где-то будет демократическая процедура смены правительства. Но я очень пока надеюсь, что эти двое ребят, которые наверху, они умные и чувствительные люди. Они, конечно, из старого поколения и развращены старыми порядками. Но их социальная чувствительность, я надеюсь, подскажет им разумное сочетание их старых навычек и тяжелого дыхания снизу, учет тяжелого дыхания снизу. Така думка Олександра Пасхавера. Я хочу, щоб ми трошки вже продовжили нашу дискусію в іншому руслі. Давайте трохи проаналізуємо конкретніше ситуацію в верхівці політиків. Дивіться, і президент, і прем'єр, в принципі, мають амбіції на пост президента. Більше того, такі амбіції мають, напевно, керівники всіх фракцій, які увійшли в коаліцію. То чи будуть ці політики працювати, втілювати якісь реформи, які будуть непопулярними, будуть викликати обурення серед людей? Як ми тоді зможемо їх
заставити реформувати країну. Тут проблема, що у нас перманентні вибори з року в рік і через рік, і кожен політик, який перебуває при владі, він не хоче втрачати свій рейтинг, він боїться зробити цей крок, втративши свої позиції зараз, адже про потім мало хто думає. Але загалом, те, про що говорила Софія, те, про що говорив Олександр Пасхавар, це розвиток громадянського суспільства. І коли громада, коли громадяни беруть відповідальність на себе, це є ну, те, до чого ми маємо прагнути. І тоді нам, в принципі, не настільки важливо, які будуть політики. Бо ми зможемо їх змінювати, ми зможемо на них тиснути знизу. І це головне, і це заслуга Євромайдану. Так, я хочу сказати, от дві тези прозвучало відомого економіста. Наситити владу чесними, відповідальними людьми. Ну, по-перше, де знайти тих людей і на якому детектору визначити їх. А найголовніше, що я свідок багатьох змін влади, приходять дуже революційні люди, дуже чесні, ну, в гаслах, програмах. Через півроку, рік примітарні хабарники, примітивні корупціонери. Тому не цей шлях не той. От то, що він сказав, тиск знизу, це є, нині має бути ключовим. Чому програла помаранчева революція? Обрали керівництво і суспільство відійшло. Ви керівники, ви вирішуєте всі питання. Це неможливо так. І тому суспільство втратило контроль за владою. І сталося те, що ми бачили. Влада сварилася, влада вирішила якісь свої особисті проблеми. Але за той час позитивно сформувалося громадянське суспільство. І от нині, оце згадувала пані Софія, волонтерський рух – це є такий дуже яскравий вияв уже сформованого громадянського суспільства, яке бере на себе відповідальність. І воно нині, уже після цієї революції, воно не дасть владі деградувати, не дасть владі ставати тим, чим часто стає влада. Але суспільство може виснажитися, люди можуть втомитися. В нас зараз триває війна, невідомо наскільки це стягнеться. Так, але це в наших руках. Процес. Якщо ми слабкі, то ми гинемо, а виживає сильніше. Репліка. Ви знаєте, от коли мої хлопці дзвонять Щастя, Здебальцево, Старобільська і кажуть, дякуємо, наша рідна, за допомогу, тоді з'являється стільки сили, що гори можеш звернути. І це стосується кожного волонтера, який туди передає допомогу. Я думаю, в цьому контексті волонтер точно не виснажиться, тому що в нас є наша армія, а в армії є її народ. Щодо всього іншого, я перепрошую, ті, хто розчаровуються, в них є інші країни для проживання. Зараз нам треба от засукати отак от рукави і пахати як коні, перепрошую за такі слова, для того, щоб розбудовувати нашу державу. Не подобається – пішли. Подобається, давайте стаємо до роботи. І на тому все має вирішуватись. Якщо ми хочемо жити в нормальному суспільстві, ми його маємо збудувати. І в нас є шанс це зробити. Ми мали в 2004-му також великий емоційний підйом. Настало велике розчарування, тому ніхто не тоді може гарантувати. Тоді був просто емоційний підйом без конкретної дії. Сьогодні життя, підйом життя. Почався з дії. І кожна вдала наступна дія дає підйом для подальшої боротьби. Я можна трошки, нагадати? Якщо можна, хочу такий песимістичний трошки внести сюди штришок невеличкий. Справа в тому, що громадянське суспільство справді надія тільки на нього, бо більше нема на кого в нас надіятися зараз. Але між громадянським суспільством, ну це чиста теорія, я не буду в неї вдаватися, і політичною сферою все-таки існує певний бар'єр. І не обов'язково ті люди, які здатні бути такими героїчними, такими самовідданими у громадянському суспільстві, здатні об'єднатися і, наприклад, утворити політичну партію, здійснити такий політичний тиск саме в тому напрямку, якому треба. Тому тут треба з одного боку шанувати ініціативи громадянські, а з другого боку все-таки якимсь чином намагатися сприяти тому, щоб структурувалася нова політична сила чи нові політичні сили. Бо ми бачили, був громадський сектор Майдану. Вони не об'єднались. Дехто до них пред'являє претензії. Ну, ми бачили, вони не можуть об'єднатися. І так і далі вони не можуть. Вони розпорошені у Верховній Раді. Я вірю в те, що пані Оксана з'єднає. Ну, будемо надіятися. От є момент, коли, наприклад, коли ти сьогодні став політиком того топ-менеджерів 450, ти маєш усвідомлювати, що в
принципі, ти маєш, бо і далі спілкуєшся все одно з тими людьми, і вони тобі багато що радять дуже правильно. Але ти чітко маєш усвідомлювати, що відповідальність ти береш особисто, тому що тобі було делеговані ці повноваження. І сьогодні прийти, ми будемо радитись. Але... Нема часу радитись, тому що тобі дали можливість, тебе оцінили за тим, що ти маєш можливість приймати ці рішення. І знаєте, коли Бельцерович робив реформи в Польщі, це було тоді зростання цін 400 в 40 разів. Це було дуже багато таких моментів, які не були дуже привабливими, але він зразу попереджав, треба потерпіти. І тут дійсно той момент, коли ми говоримо, що в нас є сьогодні ситуація, така як склалась на Сході, це є просто унікальний шанс. Люди, які реформатори, мають його саме так оцінювати, а не говорити, що це є момент, на який можна буде щось списати. Це є шанс дійсно змінити, тому що сьогодні вже всі готові потерпіти, не доїсти, не допити, не доспати, але зробити щось в цій країні, щоб далі було краще. І оце той момент, коли за тих, напевно, короткий період часу, я не думаю, що це буде тривалий період часу, дійсно спробувати зробити ті зміни, якими б вони болісними не було. Тому що ми розуміємо, що не завжди це буде правильно оцінено, не завжди це буде дуже якісно і добре, бо хочу сказати ще раз, що нелегко так само бути українцем сьогодні. Якщо ти хочеш стати українцем в своїй державі, це треба буде виконувати закон, треба буде не давати хабарів і не брати хабарів. І треба буде чітко дотримуватися всіх правил, щоб було всім зручно і було комфортно кожному. Ви пригадували Польщу. В одній з наших програм був генеральний консул Республіки Польща, пан Ярослав Дрозд, і він згадував ті часи в Польщі, коли була ця всі економічні реформи і була скрута, то він пригадував, що була інфляція 700%. Так. Я вже коли це почула, то наша ситуація може ще не настільки страшна, мені стало спокійно. Але в них це тривало один рік. Але теж так, але це був короткий дуже, була дуже велика, так, була велика активність населення, люди їхали в Німеччину за енергоефективними лампочками, за різноманітними. Так, і то шукали вихід також люди, також була висока дуже велика. Просто ще два слова, от кілька днів тому прийняв присягу людина, яка тут творила спільне підприємство у Львівській області понад 10 років вже, і він сьогодні став депутатом, сенатором Верхньої палати парламенту Чехії, який чітко проєвропейський і не підтримує ті спроби їхнього президента щодо Росії. І він говорить, що ми хочемо з вами співпрацювати щодо співпраці в різних галузях, але окрім того, ми також розуміємо, що ми маємо якусь частину приділити, ну скажімо так, допомозі, яка би була зручна і корисна, але враховуючи вже всю вашу гідність, яку ви витримали. Тобто люди розуміють, що ми не просто хочемо щось приймати, ми хочемо спільно на партнерських засадах працювати з іншими країнами поруч з нашими сусідами. Іване, ви хотіли щось сказати? Я хотів нагадати сьогоднішній ранок, і який в Києві на Інститутській, коли прийшов Порошенко, приніс квіти до Христа Небесної Сотні, він отримав відвертого ляпаса від народу. І за ним стояв Яценюк і Турчинов. Чому був це? Не просто розвернулися і втекли. А йому було запропоновано дати Небесні Сотні, щоб він їх дав їм статус Героя України. Він цього не зробив. Тобто багато часу не пройшло, але ляпаса він отримав. І дуже чітко було видно, як Яценюк і Турчинов просто легенько так втекли звідти. Тобто люди нагадали. Тут до пані Оксани питання, чи є там Бельцеровичі у нас? Чи є багато часу не займає їм нагадувати про кожні їхні кроки. Там нема. Як не буде Бельцеровича, то чи готова та Верховна Рада саморозпуститися і перевибори організувати якнайшвидше? Момент цікавий, коли було перше засідання фракції, я зрозуміла, що так організували, мені аплодували, бо я одна з двох жінок в парламенті, яка обрана за мажоритарними за мажоритарною системою. Так, і мене запросили сісти у президію. Ну я не почула, бо то один раз плескали, потім другий раз я встаю і йду до трибуни. Перед тим виступив президент Віталій Кличко, ну і відповідно я йду. Ну і мені кажуть, та тільки Юринець покличе сісти президію, вона обов'язково щось захопить. От не знаю, наскільки це там вдасться, але сподіваюся, що будемо дуже голосно стукати. Зараз дуже багато є розчарувань, скажу вам, набагато більше, ніж були до того. Сподіваюся, що дасть можливість об'єднатися тим людям, які здатні будуть дійсно робити ці правильні кроки. Знаєте, бо завжди говорять про багато реформ. Ніхто не говорить, що 40, наприклад, законах реформаторських, 10 законів реформаторських для підприємства написані Оксаною Продан. І я тішуся, що вона є членом нашої команди. І є ряд інших людей, які роблять сьогодні дуже правильних багато речей. Тому я сподіваюся, що це об'єднання все ж таки відбудеться. Я можу тільки гарантувати вам, що студія програми «Політична шахівниця» надає вам інформаційну підтримку у всіх ваших справах в парламенті. Дозвольте, я ще хотіла би прокоментувати слова пана Івана. Він якраз влучно зазначив, що в нашому політикумі все одно не є єдиної команди. І це, напевне, найстрашніше.
оця от конкуренція, як буде на виборах, якби тінь від когось іншого на мене не впала, вона багатьом політикам заважає ефективно працювати для держави. Зокрема, номер один однієї з політичних партій, яка прийшла до парламенту, кілька тижнів тому заявила, ми не будемо створювати пропрезидентську більшість, щоб приймати всі ці закони. У нас буде своя проукраїнська більшість. От скажіть мені, будь ласка, демократична, патріотична сила, як собі може хтось дозволяти таке говорити? Нам треба конституційну більшість, змінювати конституцію, штампувати конвейером закони, які будуть змінювати державу. Але це вже собі дозволяють депутати заявляти. А який механізм на них впливу? Цього теж немає. А який механізм відкликання? Теж немає. Тобто в нас є дуже багато питань, які треба вирішити. Зате ми чуємо, що вже низькі зарплати і так далі. Хоча теж спірне питання, але так. Ви знаєте, Олег, зараз я тільки хотіла згадати, тому що, власне, поки Софія розповідала, я пригадала собі перед виборами активісти Майдану, журналісти, які пройшли до парламенту, гуртувалися, їх було, здається, 12 чи 13 разом, і вони казали, що будуть створювати в парламенті міжфракційну групу. Чи вона потрібна така? От завтра буде така перша зустріч, це організовує Івана Климпуш-Цинцадзе, де буде дуже багато депутатів, які зайшли вперше, які абсолютно по-новому хочуть мислити. Вона запрошує всіх консультантів, які до того працювали і були консультантами у всіх комітетах Верховної Ради, зокрема це регламенту, бюджетному, бо зараз це дуже важливо прийняти до нового року бюджет, який необхідний. Тобто вже після суботи цієї і неділі, бо це розпочалося сьогодні вже о 6-й годині, я буду вже завтра зранку приєднаюся до них. Тобто оце той момент, коли ви кажете всіх тих здорових сил, які хочуть дійсно реально, це є за списком наш депутат Іванна, тобто зробити ті правильні речі, щоб вони були, скажімо так, можливо, там не в коаліції окремо, якимось там, а чітко, що будемо далі робити і як це має бути правильно. І абсолютно не торкаючись до якої політичної сили належить. Я в продовження пані Антоніна хочу сказати, що я є песимістом і оптимістом. Песимістом у короткому, ну, це не песимістом, я вважаю, що це реаліст. Наші є два лідери. За на сьогодні, ну, такі формальні лідери, і, напевно, найближчим часом і лишиться, це є президент і потенційний прем'єр. Напевно, що мало що зміниться, щоб від нього став прем'єром. І я, от особисто я, вони вже ж працювали якийсь час, вже точно впевнений, що реформи вони не хочуть. Тобто основних, якихось ключових. Тобто вони не будуть кардинально вирішити питання з корупцією. Вони не хочуть децентралізації влади, розповідно, реальної. Вони не хочуть дерегуляризації, вони не хочуть демонополізації. І в тому сенсі я песиміст, бо, ну, бо коли ключові люди не є таким мотором тих реформ, то мінятися буде мало що. Другий пункт. Мінятися точно буде. Під тиском громадськості, громадянського суспільства. От я вважаю Оксану представником громадянського суспільства, вона з нами працювала. В комітеті Майдану і далі працює з громадськістю. І вона не один такий там. І під тиском міжнародних спільнот. Вони спочатку якось так скромно натякали, а вже останні дні, ну, майже так, аж як вчителі, сказали, ну, скажу, добре, допомагати ми повинні, але ви повинні щось робити, ну, в сенсі реформ не робити. І під тими двома факторами десь потрохи буде то колесо рухатися. В тому сенсі я оптиміст, бо рано чи пізно воно рушиться куди де треба. Ви знаєте, в нас є ще, ми тут вже, я вже Романові моргаю, бо в нас не так багато часу, але маємо ще деяку інформацію. Романе, передаю тобі слово, бо... Так, дякую. Нам напередодні також вдалося записати інтерв'ю Олександра Солонтая, політичного експерта. Власне, він поділився своїми думками з приводу роботи нового парламенту і з приводу того, як взагалі відбуватиметься створення парламенту і уряду в нас в Україні. Тому пропоную переглянути інтерв'ю. Наскільки відбулось оновлення влади і чи новий парламент відповідатиме сподіванням людей? Перед виборами я неодноразово наголошував, що оновлення Верховної Ради відбудеться мінімум на 30%. Краще відбулося оновлення, тому цього цілком достатньо для того, щоб почати нарешті реформи. Чому були позачергові вибори до Верховної Ради? Тому що минулий парламент не працював і був абсолютно неадекватний тим змінам і потребам, які сталися в Україні після Євромайдану. Він себе дискредитував повністю. Нова Верховна Рада це добре розуміє і вона буде працювати. Вони зроблять коаліцію і в найближчі півроку ми будемо свідками реформ. Реформи справді відбуватимуться, тому що ми от помітили таку тенденцію, люди не довіряють новому парламенту і готові навіть на новий Майдан вийти, якщо не будуть вимоги виконані.
Питання об'єму і комплексності цих реформ, а також глибинності цих перетворень. Частину реформ зроблять, частину реформ не зроблять. Але реформи підуть. Якщо минулий парламент може похвалитися від Євромайдану до теперішнього дня лише однією реформою, це реформою вищої освіти, то продуктивність і результативність роботи цієї Верховної Ради буде значно більшою. Вони зараз уже в коаліційній угоді планують зачепити навіть питання конституційних змін і децентралізації. Не знаю, чи так глибоко вони підуть, але кілька реформ вони таки проведуть. З приводу нового Майдану, до того часу, поки у нас йде війна, перша російсько-українська війна, справжня війна за незалежність, будь-які нові майдани, будь-які нові повстання будуть сприйматися як відкриття другого фронту і допомога Путіну. Тому в найближчий час це неможливо. А от новий парламент реформи прийматиме які? Популярні, непопулярні? Вони працюватимуть на свій рейтинг, чи вони готові справді працювати для людей? На жаль, вони зважають на те, що при прийнятті реформ потрібно пам'ятати про свій політичний рейтинг. Тут є три обставини. Обставина перша. В Україні наступного року відбудуться місцеві вибори, і всі вони хочуть провести свої команди. Обставина друга. Три кандидата в президенти, зокрема Порошенко, Яценюк і Садовий, не відмовлялися від своїх амбіцій, і вони бачать все, що відбувається, в тому числі як потенційний трамплін до своєї президентської кампанії. І проблема третя – відсутність консолідованого погляду з приводу цих реформ. Коли би три політика, плюс залучивши союзників, брали на себе спільну відповідальність, то не було би такого, що в одних рейтинг падає, а в других – ні. Але таких питань, по яких сходяться абсолютно всі і однаковий мають погляд, дуже мало. От саме по цих галузях реформи відбудуться. Якщо дійдуть компроміси і по інших речах, тоді, відповідно, кількість реформ збільшиться. Але на даний момент я оптимістично дивлюся лише в сторону місцевого самоврядування, у сторону бюджетно-податкових змін, а також у сторону реформування роботи військової управління військової галузі, воєнної доктрини, тому що це речі, які просто без реформування яких Україна просто не виживе як держава. Тому ці речі, а також речі, пов'язані з виконанням угоди про асоціацію з ЄС, це те, що на порядку денному оптимістично виглядає. Все інше виглядає поки не дуже оптимістично, зокрема, це закінчення конституційної реформи парламентсько-президентської держави, судова реформа. Але ну давайте не будемо підвищувати ставку наших очікувань, розуміючи, що і ця Верховна Рада. Такі думки Олександра Солонтая. Якщо можете коментувати те, що почули, то будь ласка. Бачили людину, яка мала би бути теж у Верховній Раді, але теж не зуміла так аналізувати простіше, ніж створити нову політику. Я думаю, що раціональне тут дуже зерно те, що дійсно політики у кардинальних речах мали би об'єднатися. Політичні лідери, лідери держави, сучасні державні діячі. Але кардинальні речі – це правоохоронна система, судова система, адміністративний апарат і економічні реформи. Якщо це не піде, якщо тут вони не об'єднаються, ну то оптимізму у мене не буде ані трошки. І треба щось знову радикально трясти. Насправді, якщо говорити... Маємо дві хвилини часу, я тільки прошу вас всіх лаконічно. Якщо говорити про Олександра, він занадто мудрий, став неугодний, тому він не є в парламенті, бо його в останній момент не взяли. Але питання в тому, що консолідація має бути не тільки політична. Я знову і ще раз наголошую, парламентарі, чиновники мають пам'ятати, вони є найняті народом на роботу люди. І вони мають нести відповідальність, якщо вони щось не роблять. І це треба народу запам'ятати. Постійний контроль, поки ми не доб'ємося нової якості і очищення влади. Я просто хочу з Олександром подякувати, тому що з 11-го року депутат місцевої ради обласної, він дуже багато докласив того, щоб ми, депутати, які війшли вперше, могли навчитися в різних напрямах місцевого самоврядування, знати, що там робити. Чи це медицина, чи це культура, чи це охорона здоров'я, тобто бюджетне і так далі. Тобто всі ці напрями, які були, вони дали можливість нам навчитися. Вони роблять дуже гарну справу, бо вони виховують громадянське суспільство, яке може брати на себе відповідальність. Я би хотів сказати, що в цій ситуації, яка є нині, ми кидаємося в крайніші, ідеалізуємо одну групу, кажемо, що прийдуть нові і молоді, все радикально зміниться. А ті кажуть, ну поки, але має бути справді, бо я бачу тих молодих, ще 80-х, 90-х роках, радикальних, революційних, через рік-два ставали жирними буржуа, чиновниками, дуже, і нині їх бачу. Тобто це не справа не в віку. Справа в принципах, які сповідує людина. Але ключове має бути нині – це радикальна зміна самої системи влади і отой тиск знизу, про яку я говорив і Пасхавер, і ми всі говоримо. Оці два елементи можуть започаткувати справді масштабні зміни. В Україну. Іване, що ви вважаєте ключовим? Вже після того, як прослухали всю розмову в нашій студії. Хочу додати до колеги, що 80-90-ті, там молодь, я проти неї нічого не маю, але вони не мали того, що маємо ми. Ми маємо цінності, які ми беремо з Європи. Так.
Пане Олексій. Ну, важко щось додавати. Єдине є сподівання, і воно присутнє у всіх українців, що влада почне з себе. І наші соціологічні дослідження це свідчить, що громадянин все-таки трошки перекладає відповідальність на владу. Але якщо влада покаже приклад, то звичайно, що вже і громадянину буде незручно не виконувати. Ви знаєте, я просто скористаюся нагодою привітати усіх з річницями майданів, помаранчевого і Євромайдану. Бо спочатку це було відродження, зараз це став здвиг, а наступним етапом буде перемога. Ви знаєте, італійці колись казали, що ми створили Італію, тепер творимо італійців. То я вважаю, що, власне, на Майдані ми створили українців, зараз відвоюємо свою Україну, обов'язково проведемо реформи, зробимо її достойною державою, яку хоче приймуть до Європи. Дякую всім вам за участь в цікавій розмові. Дякую всім, хто нас дивився. Ми наступної п'ятниці знову в програмі «Політична шахівниця» будемо говорити про щось важливе. Останні новини із зони проведення антитерористичної операції, підбірка найактуальніших інформацій із сфери вітчизняної безпеки, неупереджений аналіз ворожої пропаганди та провалів нашого ворога. Все це у програмі «Хроніка війни». Просто зараз. Не перемикайтесь. За інформацією прес-центру АТО, за минулу добу терористи 39 разів обстріляли підрозділи сил АТО, зокрема двічі місто Щастя. Під час одного із таких нальотів боєприпаси, випущені терористами, розірвались у житловому густонаселеному кварталі міста, неподалік школи та магазину. Наслідок чого поранення отримали мирні мешканці, четверо госпіталізовані до найближчої районної лікарні. Обстріли житлових кварталів терористами в черговий раз демонструють їхню цинічну зневагу до принципів гуманітарного права, безпеки цивільного населення, а також пунктів домовленостей про припинення вогню. Загалом упродовж доби надійшла інформація про загибель двох та поранення чотирьох цивільних осіб. Бойовики не припиняють артилерійсько-мінометних обстрілів та залпів з реактивних систем залпового вогню в районах населених пунктів Славне, Спартак, Пєскі, Новотроїцьке. Підрозділи антитерористичної операції успішно і без втрат відбили атаку противника в районі населеного пункту Славне. Серед успіхів наших військ також можна відзначити затримання групи озброєних бойовиків, які на автомобілях намагалися перетнути один з блокпостів, що перебуває під контролем сил АТО. За даними групи «Інформаційний спротив», сьогодні вночі з боку населеного пункту Гуково Російська Федерація в Україну увійшла колона з трьох танків. В зворотньому напрямку вивезені 5 несправних одиниць бронетанкової техніки. В районі Фащівка у відповідь на обстріл з боку бойовиків вогнем української артилерії знищені кілька мінометних розрахунків бойовиків. Терористи залишили загиблих бойовиків в найближчій лісосмузі. У Горлівці на вогневій позиції вибухнула одна 122-мм самохідна артилерійська установка. Новка бойовиків 2С1 «Гвоздика». Про причини вибуху на даний момент немає даних. За повідомленнями інтернет-ресурсу «Інформатор», сьогодні зранку на Луганщині були помічені російські бойові літаки. За інформацією «Інформатора», про порушення кордонів українського повітряного простору 5 винищувачами Російської Федерації повідомили мешканці селища Красна Таловка Станично-Луганського району. Сподіваюсь, що українські війська протиповітряної оборони не зволікатимуть із адекватними діями у разі підтвердження цієї інформації та виявлення ворожої авіації. Тим часом підтримка України в світі міцніше. Днями Сенат Сполучених Штатів Америки у першому читанні ухвалив законопроект, згідно якого Україна має статус американського союзника без обов'язкового членства в НАТО. Зараз рупори кремлівської пропаганди почнуть трактувати цю новину на свій лад та звинувачувати міфічних бандерівців та карателів у тому, що вони продались демонізованій Америці. Але ми з вами прекрасно знаємо, що справжній диявол знаходиться у Москві. Наше майбутнє тепер залежить саме від ефективних систем колективної безпеки, надійних та сильних союзників.
За інформацією Ради національної безпеки та оборони, в окупованих районах Донбасу росте масове занедоволення терористами. Мешканці Донецьких та Луганських областей планують проводити масові акції протесту і просять ОБСЄ забезпечити їхню безпеку. Як відомо, проросійські терористи особливо не панькуються із незадоволеними та обдуреними мирними мешканцями. Не соромляться застосовувати проти них зброю. Вочевидь, в протистоянні з окупаційними військами Російської Федерації та кремлівськими найманцями відкривається новий фронт – внутрішній. Гадаю, його ефективність ми побачимо вже незабаром. І наостанок. Американський журналіст, виходить з Росії Віталій Каценельсон, пішов на небезпечний експеримент. Впродовж 2 тижнів він дивився виключно російське телебачення, щоб виявити, як воно впливає на мозок. За висновками цієї відважної людини, пропаганда Росії працює, змушуючи праву півкулю мозку, що відповідає за емоції, переважати над лівою, логічною. В той самий час засмічуючи всі логічні фільтри. Факти – це не те, чим стурбоване російське телебачення, резюмував він. Найгірше в цій історії те, що російська влада проводить такий небезпечний експеримент вже давно над простими росіянами, а також намагається втрутитись у мозкову діяльність решти світу. Результат – багатомільйонна армія зомбі. Але я відверто вірю, що в найближчому майбутньому захисна функція організму все ж спрацює, і кремлівські ляльководи на своїй шкурі відчують недоліки таких дослідів. На цю хвилину це все. Не будьте байдужі до будь-якої інформації, ставтесь неупереджено та відповідально. Аналізуйте її професійно. А найголовніше, не втрачайте віру у нашу перемогу. Вона ближче, ніж здається. Все залежить лише від нас. Це була «Хроніка війни» та я, Антон Миронович. Побачимося згодом. Варто передплатити газету «Високий замок». Це якісна журналістика без дешевої сенсаційності. Найкращий тележурнал, якого не має жодна газета. 32 сторінки, 64 телеканали. Крім того, варто передплатити популярні продукти видавничого дому «Високий замок». Добра кухня, добре здоров'я, добрий господар, життя і жінка. Неймовірні історії життя. Кожен передплатник «Високого замку» отримає гарантований подарунок. Збірку рецептів – пишна випічка. Don't stop. Вам потрібен інтернет? Завітайте в Орнет. Рок-хіти у виконанні камерної групи симфонічного оркестру «Резонанс» 24 листопада у Національному академічному українському драматичному театрі імені Марії Зеньковецької о 19 годині у програмі «Скорпіонс», «Нірвана», «Бітлз», «Пінк Флойд», «Квін» та інші. Живий звук. Місце для гучних забав і повних чарок – ресторан на Левандівці і Фільварок. Зануртесь у атмосферу українського села, ступивши на територію цього колоритного закладу. Скуштуйте смачні страви домашньої кухні, побачите інсталяції найбільших ляльок вмотаних в Україні. Корпоративи, бенкети, весілля – залі на 100 місць для справжніх поціновувачів українського затишку. Для особливих моментів романтики – вишукані зали, десерти та напої. Ресторан Фільварок – затишно як вдома. Вона завжди була нашою першою, незважаючи на хіт-паради, моду і президентів. Ірина Білек. 25 років на сцені. І вже зовсім скоро у Львові. 1 грудня у Львівському національному академічному театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької о 19 годині. Неперевершена і стильна, дивовижна і загадкова. З програмою «Краще». Я солдат! 8 грудня неперевершений Сергій Бабкін у Національному академічному українському драматичному театрі імені Марії Зеньковецької. Старе по-новому. Акустика повним складом. Сергій Бабкін. Живий звук. Початок о 19:00. У Львові
Львові зима починається з джазу. З 5 по 14 грудня джазовий фестиваль «Джаз Без». Американський саксофоніст Марк Берштейн. Новий проект незрівнянної Мар'яни Садовської. Славетний бельгієць Стів Губен. Легенда польського джазу Петер Барон. Джан Гебі з Італії. Кримське Усейн Бекіров Тріо. Міжнародний проект донецького трубача Дмитра Бондарєва. Джамсейшн та імпровізації. 5-14 грудня. 10 днів найрізноманітнішого джазу на фестивалі «Джаз Без». Шукайте.